Школярики і школярі. Син Божий. Спитав колись Піп у школі учня здоровила. «Хто сотворив тебе, сину?» Мати народила. «Хто сотворив, я питаю? Що верзеш, дурило?» «Ну, сотворив, мабуть, батько», сказав здоровило. «Бог сотворив, а не батько. Тобі зрозуміло?» А той бурчить. «Забув». Мученик науки. Повернувся першокласник із занять додому, ніс чорнилий, мов мазнули квачиком по ньому. «Що з тобою, мій синочку?» – засміялась мати. «Та невже ти в школі носом учишся писати?» «Смійся, смійся», – каже хлопчик, – «зараз ти заплачеш». Коріння і насіння. «А ти, тату, в школі вчився?» «Учився, Сергійку». «А то правда, що ти, тату, був одержав двійку?» «Було таке, траплялося», – малий засміявся. «Тоді мама...» Івасик. Батько дивиться у зошит. «Двійка, двійка, стид і срам! Я їй право побоявся показати таке батькам». А Івасик-першокласник перед ним стоїть, як туз. «А чого, пита, боятись?» Перший лист. Петя Коржик, той, що ходить до другого класу, листав село накарлякав дядькові Панасу. «Добрий день вам, дядьку й тітко, я ходжу до школи і чув, що ви на тім тижні свиню закололи. Ми вас просимо в гості, татко, я і мати, і всі разом на вокзалі будемо зустрічати. Я вас перший на пероні між людьми побачу, держіть в руках Аркашин папаша. Учителька у другім класі хлопчика питає: «Скільки татко твій за місяць грошей заробляє?» «80 карбованців», – відповів Аркаша. «А як ділить між собою їх родина ваша?» «400 лишається у кишені папаші, а остальні 400 дає він мамаші». Учителька похитала сумно головою. «Ой, голубчику Аркашо, лишенько з тобою, не 440. Ти сказав дурницю, арифметики не знаєш, ставлю одиницю». «Арифметику я знаю», – відрубав Аркаша. «То ви як...» Гідна зміна. Бюрократ у школу дзвонить і гукає гнівно. «Поясніть мені, будь ласка, Катерино Львівно, це чому в мого Валерки зошит весь у двійках?» «Бо писати він не вміє строго по лінійках. Чи то вправи, чи диктанти. Все він без розбору, навкосяк, через лінійки тягне знизу вгору». Бюрократ кричить: «Для двійок все це не причина! Резолюції писати!» Таємниця мозку. Кличе хлопець: «Чуєш, татку? Чого тобі, синку? Я знайшов у себе в книжці цікаву картинку. На картинці людський мозок, череп ніби знятий. Так чого в людини мозок геть увесь пом'ятий?» Батько глянув, посміхнувся. «Тут ясна картина. Як народиться, синочку, на цей світ людина, то
та вправляють і вправляють їй мозги потрошку, доки стане в неї. Кругла хата. Прочитав школяр Євген у серйозній книжці, що філософ Діоген жив колись у діжці. І дивується хлопчак, як це можна, тату, щоб філософ і не міг збудувати хату? Батько каже, хто ж синок лізе в бочку з жиру? То він... Допитливий син. Чуєш, тату, син питає, що таке хамелеон? Відчепися, я не знаю, каже Филимон. Чуєш, тату, ще спитаю, що таке аукціон? Відчепися, я не знаю, злиться Филимон. Мати сердиться на хлопця, ну чого ти пристаєш? Батьку навіть у неділю відпочити не даєш. Не кричи, говорить батько, я люблю балакать з ним, хай пита. Романтики. Гарну книжечку нову читають хлоп'ята. Що це значить романтизм? Питають у тата. О, знайшли про що питати, блимнув той з-під лоба. Це коли кістки болять. Чистий розум. А ти, татку, пам'ятаєш, питає мала, коли Пушкін народився, якого числа? Батько сумно головою з боку в бік хита. Ти подумай, що питаєш, голова пуста. Що твій Пушкін, мій директор, головбух чи зав, щоб я його днем... Інтелігентна розмова. Як це добре, громадяни, мати грамотних дітей. Яких знаєш писателів? Пита сина Ялисей. Пушкін. Далі. Гоголь. Далі. Горький. Мамін сибіряк. Далі, синку, Достоєвський, Лев Толстой, Гюго, Бальзак. Ялисей зрадів. Прекрасно! Ось ми й вияснили так, що на вулиці Толстого я в пивній... Живий приклад. Із балкона кличе дама в халаті строкатім. Гей, до нас іди, точильник, ми живем на п'ятім. Іде по східцях літній майстер, плутає ногами, весь упрілий, зупинився під дверима в дами. Пишна дама на дзвіночок двері відчинила і штовхнула на парадне сина здоровила. Подивися, каже, Ромо, важко, як людині, машинерію залізну витягать на спині. Тож, як будеш так погано, вчитися, дурило, теж та... Невгамовний син. Запросив директор школи, це вже... Котрий раз матір Лобура, що ходить у 10-й клас. Угамуйте, каже сина, вчора ваш Петро семикласниці Марусі поламав ребро. А матуся, ви, звиняюсь, странний чоловік, я ж не винна, що... Однокашник. Хто там, синку, в двері стукав?
то якийсь дідок. Зовсім лисий, у куфайці, у руках ціпок. Він говорить, що приїхав із села до нас, що колись ходив з тобою у четвертий клас. Іди, скажи, немає татка, то якесь брехло. У четвертий клас. Табель. Питається сина батько Панас. Ну, так де ж твій табель за дев'ятий клас? На деньок у мене попросив Марат. А чого це раптом? Каже, на прокат. Учиться він класно, на 4-5. Хоче моїм табелем. Жорина мрія. Каже вчитель на уроці патлатневі Жорі. Наліпив ти нісенітниць у домашнім творі. У свої 17 років мислити не вмієш. Задавав я написати, як, про що ти мрієш. Ти ж надряпав з помилками лиш одну сторінку. Я мечтаю підшукати інтересну жінку, щоб для мене підходяще мала внешні дані і робила в гастрономі чи у ресторані. Це такі нікчемні мрії в хлопця молодого. Ти один лиш дописатись можеш до такого. Чом один, скривився Жора, це в якому смислі? Я писав. Жора і Лора. Жорі і Лорі по 17. Лора каже, Жоро, от де хохма. Я дитину буду мати скоро. Батько сердиться на мене, заїдає мати. Чим чіпляються дитину, будеш годувати? Жора свиснув. Не тушуйся, нам з тобою хватить, бо на мене ще мій. Архаїзми. Запам'ятайте, каже вчитель, що архаїзми – це слова, які до того застаріли, що їх ніхто вже не вжива. «Які ти знаєш архаїзми?» – спитав він бублика Петра. А той задумався на хвилинку і мовив. Що таке байка? Син-школяр читає книжку. Тату, таточку гука, ось написано тут байка. Це матерія така? Ні, то вірш, в якому можна нісенітниці знайти. Що свиня балака з дубом.